особисто. Прийміть самі сердечні, самі щирі вітання з нагоди 80-ї річниці Великої жовтневої соціалістичної революції. Я дуже схвильований, мені дуже радісно, що на кінець-то пробудилася й Семенівка. За три роки мого депутатства я не міг ще виступити перед такою аудиторією іменно в Семенівці. З різних причин, але ці збори ніяк не відбувалися. І мені дуже і дуже ще раз приємно констатувати цей факт. Шановні товариші, у складних, дуже складних умовах нам доводиться святкувати 80-ту річницю Великого Жовтня. Розруха, хаос, безробіття, розгул злочинності – ось що ми одержали від втрати завоювань Жовтня. Так складена психологія людини. Чого б вона, який би вершин не досягала, їй завжди всього мало. І чого гріха таїти, були й при радянській владі в нас люди, які були незадоволені тим життєвим рівнем, який був тоді. Але тільки тоді, коли ми всі спробували, а що ж собою являє фалений капіталістичний ринок, тільки ми тоді всі усвідомили, а що ж ми втратили. А втратили ми дуже і дуже багато. Ми втратили право на працю, ми втратили право на безкоштовну освіту і безкоштовне медичне обслуговування. Ми фактично втратили право на життя. А саме страшне – втрачена віра. Втрачена віра в сьогоднішній і завтрашній день. Втрачена віра у майбутнє наших дітей і внуків. Багато людей впадають у відчай. І вони питають, а чи є в Україні така політична сила, яка могла б вивести народ України із тієї ями, із тієї кризи, в якому він опинився? Ми сьогодні твердо і впевнено заявляємо, є така партія, це комуністична партія України. Дорогі товариші, чим далі в історію відходитиме буремний 1917 рік, тим рельєфніше і світліше поставатимуть перед нами ідеї великого Леніна. Цього допустити неможливо. Нам і треба всі було, як, що це таке, остаться безробітні, здорові молоді люди. От. Так, усе ж тут сказали в докладі, що, що хоч твориться, і крадучи, і граблячи, що хоч робиться, що ж не можна допустити, брати, що ж. Праздник октября для нас був, єсть і буде самым светлым, самым дорогим праздником. Ведь с завоеванием октября у нас связана вся жизнь с вами. Все мечты наши сбывались. Мы и учились, и трудились, и любимую работу делали, и делали работу такую, какая нужна была для страны. Вы, наверное, знаете, что я здесь давно. И 48-го года нигде не было в полях такого, чтобы, ну, как говорится, ничейно, некому за ним смотреть. Все было на учете, а жили бедно, очень бедно. Но и не досыпали, и не доедали. Все было, но самое главное был вдохновенный труд. Труд не за, не за страх, а за совесть. И трудились по совести. И трудились так, как солдаты в бою. Вот готовы все сделать, лишь бы для своей Семеновки, для своей страны было хорошо. Разве нам плохо было при социалистическом строе, а? Зачем нам это независимо? Участники сборов, всем трудовникам,
всім жителям району надається Шуму Володимиру Федоровичу. Відлічує останню тисячу днів 22 століття, віку, що значною мірою пройшов під доленосним знаком Великого Жовтня. Трудящі України у сім'ї збратаних радянських народів, керованих партією комуністів-ленінців, чимало звідали за цей проміжок часу. Людених і безпритульних благають допомоги. Безконтрольна влада здійснила небачене в світі пограбування власного народу. Бандитизм і злочинність загрожує кожному. Хабарництво і побори набули недоброї світової слави. На ладан дихають культура і мистецтво, ледве животіють освіта і наука, голодні і голі незігріті творчі світила, страйкують учителі і лікарі, не одержуючи місяцями зарплати. Вмирає, хворіє і дичавіє нація. Йде шалений наступ на вікові цінності та ідеали нашого народу. Зводяться редути у мовній політиці. Зазнає дискримінації все, що має відношення до слів «Русь», «Росія», «Російський». Незагойна рана Біловіжжя ятрить душу мільйонів. Підірвана оборонна могутність держави. Просять милостини солдати, кінчають на від безвиході за самогубством життя офіцери. Так далі тривати не може. Прийшов час відповідального вибору. Згубний курс неодмінно треба змінити. Нинішню владу на чолі з президентом негайно відсторонити від державного керма. Наші цілі благородні і зрозумілі. Вони виростають з гущі народних мас. Їх суть трудящим, радянську владу, суспільству, соціалізм, Україні добровільний союз рівноправних братніх народів. У КПРС проводить Масенко Олександр Миколайович. Кізь Ольга Михайлович. Світі щасті, годіді. Я думаю, 90-летие Великой Октябрьской революции встретим уже в теплом зале и при советской власти. Духно Алексей Максимович. Алексей Максимович. Довгих років життя, щастя, здоров'я, гордість і чесна, ви його заслужили. Третьяк Василий Филиппович. Рибалко Галина Петровна. Мені вам саме приємно, то я знаю, що ви найбільш віддана комуністичній партії ідеям Леніна, Галина Петрівна. Ну що, родилась при радянській владі, виховував піонерський загін, в комсомолі 10 років, в партійних органах і разом з вами. Спасибі за те, що виростили, за те, що разом працювали. Хочеться, щоб добре було і надалі. Гончаренко Єгору Єгоровичу. Всього доброго, довгих років життя і міцного здоров'я. Живіть ще, живіть довго, щоб ви таке побачили ще, що вернеться радянська влада. Служу комітеті ідеї. Спасибо. У нас тут список був 15 чоловік. І всі прийшли, тому що є сім по району, в села не могли приїхати. Остальним ми вручимо індивідуально, будемо їздити вручити. Іван Васильович, будьте там, щоб швидше я вам поможу. Рибалко Василь Ларіонович, а його немає на тому. Самий активний пропагандист. Підписуйте газету «Комуніст», прошу вас, усі, хороша газета. Шум Володимир Федорович. А
Ну, як офіцер запаса привик в таких случаях, як нагороджували в армії, як казати, служу Радянському Союзу, служу комуністичній партії і своєму народу. Шановні товариші, урочисті збори вважаються закритими, а зараз через 5 хвилин силами артистів із Оржицького району, з колгоспу «Іскра» буде даний концерт. Та оцю ж ідею таке жовтневу та ідею ленінську, що ну не можна більше терпіти оцього, не можна за цим більше миритися, а просто гуртом усім разом уже треба сказати ні отакій політиці. Давайте щось робити те, щоб у нас таке людям жилося добре. А я вам повинен сказати, мені б краще було б говорити, якби я знав, що це післязавтра. Кучне передали, як він 40 гривень получив. Так я хочу сказати, що життя наше буде гіршати доти, доки ми будемо так покірнати, доки ми будемо мовчати, доки ми будемо схиляти голови під тими злочинними діями нинішнього режиму. І ну, марні ваші сподівання, і не тільки ваші, це в Семенівці, а марні ці сподівання по всій Україні оцих простих людей. Ми ж якось звикли, розумієте, і я скільки спілкуюся з людьми, так ну бачу, що в них ще є якась жевріє надія, якась вроді віра є, та не може ж так воно буде, та ось може ще рік пройде, та ось може ще два пройде, і все ж таки щось воно переміниться. Не переміниться, люди добрі, бо політика не та робиться, політика проводиться не та, щоб людям краще було, усьому народу України, а щоб краще було отій кутці, отакій невеличкій, яка зуміла захопити вершину оцієї всієї нашої української піраміди. Що робити? Що ж далі робити? А я ж вам і раджу, що робити. Де б ви не були, що б ви не робили, ви повинні голос сказати, заявляти свій протест проти того, що оце все робить. Що ви заявляєте? Ми вам заявляємо. Ми вам теж ось пред'являємо, як ви ж Кучма, та взяв нашу пенсію 40 чи 37 гривень, та взяли депутати нашу пенсію, та попробували сесі пенсію вийти за двір, він тільки за двір вийде, бо так, за газ заплати, м'яса купи, сахарцю купи, зробили магазинчик, ага, хай підуть на пенсію возьмуть, так виходить так у магазинчику, у два рази дорожче, чим на ринку. На ринку пенсіонер піде там... Все, понятно, це вже починається конкретна розмова. Так хай ще ж возьмуть, депутати не 400 гривень, як вони собі беруть 400 і більше. Понятно, я це все прекрасно знаю. 400 гривень депутатів, це можна вважати, що і багато, я погоджуюсь. Ну давайте ще раз запевнюємо. Потім зачем їх багато депутатів? Люди, і можна і хто попробує цей мало, ну не про це будемо вести мову. Все-таки, товариші, потрібно розібратися, хто ж на чиїй стороні все-таки стоїть. Ну дивіться, якщо ви пред'являєте претензії до депутатів, Верховна Рада прийняла закон про пенсії, ви знаєте, про зміни і доповнення до закону про пенсії. Де обумовлено, що найменша пенсія повинна становити в Україні 70,9 гривень. Всі ж ви чули про цей закон, чи не чули? А найбільша максимальна пенсія, вона становитиме десь 140 карбованців, буде градація. Те, що про це дитини зустрічі не проходять, там... Я вам офіційно заявляю, що якби хотіли, якби хто бажав, щоб таку пенсію виплати, гроші на це можна. Можна було б знайти. І не заглядаючи у чужі кишені, а просто хоч при оцьому зберегти оці ціни, які є, і підняти на цей рівень хоч би оцю пенсію, все-таки люди, хоча теж це б не вирішило всіх тих проблем, які вони в нас є, ви погодитеся з цим, не вирішило.